Генеральний партнер проекту «Оптика Плюс». «Оптика Плюс» – ми зробимо ваш світ яскравішим. Вітаю на першому місцевому. Мене звати Валентина Палей. В ефірі програма «Здорово жити». Сьогодні ми поговоримо про красу тіла, обличчя, проблеми та їх вирішення. А гостем нашої студії є косметолог, естетист Центру естетичної медицини Med & Life Легка Тетяна Петрівна. Доброго дня, пані Доброго Тетяна. Отже, косметологічний центр MedLife. В Україні, зокрема, у Рівному косметологічних кабінетів, центрів є безліч. Чому варто звертатись саме до вашого медичного центру? Чим він є унікальний? Центр MedLife – це сучасний медичний центр, який пропонує своїм клієнтам широкий спектр косметологічних послуг. Понад 30 процедур нашого центру направлені на оздоровлення і омолодження організму. А на яких саме методиках спеціалізується ваш центр? Ну, напевно, кожна жінка з часом задумується над тим, щоб якомога довше виглядати молодою, вродливою, привабливою. В першу чергу для себе, для свого коханого, для рідних і близьких. В нашому центрі ви можете отримати кваліфіковану консультацію та обрати для себе процедури, які допоможуть зберегти вашу красу. Залежно від індивідуальних особливостей та потреб наших клієнтів, ми проводимо наступні процедури. Це процедури догляду за обличчям, такі як ін'єкційні методики, це біоревіталізація, мезотерапія, контурна пластика, плазмоліфтинг та багато інших. Апаратні методики представлені мікротоковою терапією, ультразвуковим пілінгом та зволоженням. Різні види хімічних пілінгів, киснева терапія, заслуговує уваги лазерне омолодження, сучасна технологія, яка на сьогоднішній день проводиться в нашому закладі. Далі великий спектр космоцевтичних програм. Також заслуговує уваги апаратні методики корекції тіла. Така процедура, як вакуумно-роликовий масаж LPG французького виробництва. Різні види обгортань, пресотерапія, ультразвуковий ліполіз, ручні масажні техніки та багато інших. Окрім того, наш медичний центр співпрацює з лікарями, які надають консультації з питань пластичної хірургії, лазерної корекції вен, ортопедії, дерматовенерології та багато інших. При такій кількості процедур, звичайно, потрібне обладнання, воно повинно бути професійне. Яке воно у вас? Так. Наш центр спеціалізується саме на апаратній косметології і пропонує своїм клієнтам апарати виробництва Франції, США, Великобританії, Німеччини, Іспанії та інших країн світового рівня. Робота на даних апаратах і з допомогою висококваліфікованих фахівців гарантує досягнення бажаних результатів. Віднедавна у вашому медичному центрі, зокрема його клієнтам, так, стала доступна процедура, яка за кордоном є мегапопулярною, якою користуються майже всі голівудські зірки. Так? В США її називають революційною, скажімо так, в сфері косметології. Чи можете ви розказати нашим мешканцям, нашим телеглядачам, що ж це за процедура, яка є, наскільки мені відомо, безболісною та досить швидкою? Так, дійсно, у нас з'явився даний апарат в клініці MedLife. Це американська запатентована технологія, яка дозволяє одночасно проводити очищення, зволоження та омолодження. Фахівці нашого медичного центру приділяють велику увагу красі обличчя наших рівнянок і використовують для цього світові технології. На сьогоднішній день це є процедура HydraFacial, яка користується попитом більше, ніж у 80 країнах світу, в найкращих медичних центрах та клініках світового рівня.
Ця процедура абсолютно безболісна, комфортна, підходить для всіх типів шкіри, в тому числі для чутливої, для шкіри з куперозом. Відразу після процедури ваше обличчя виглядає очищеним, зволоженим, можна сказати, сяючим. Повертається здоровий колір обличчя. Ця процедура дуже популярна в таких зірок Голлівуду, як Бейонсе, Кеті Перрі, Кемерон Діас та багатьох інших. То рівнянки зможуть мати таку бездоганну та красиву шкіру. Так. А чим же ж унікальна дана процедура? Це єдина в світі технологія, яка дозволяє одночасно проводити очищення, зволоження і омолодження. Унікальність цієї процедури визначають три основні складові. Перша – це спеціальні запатентовані насадки «Hydrapeel», які забезпечують високий рівень антисептики. Друге – це мультифункціональні сироватки, якими ми працюємо. І третє – це вакуум, фізична величина, за допомогою якої іде сама процедура, проходить сама процедура. Окрім того, процедуру можна доповнити активними ампульованими речовинами, такими як хімічні кислоти, антипігментні і антивікові сироватки. Зрозуміло. Які проблеми може вирішити додаткові дана процедура? HydraFacial дозволяє додатково нам працювати ще з поверхневою пігментацією, повертає здоровий колір обличчя і вирівнює її рельєф, лікує проблемну шкіру, а саме там іде перша-друга стадія вугрової хвороби. Далі можна виконувати анті-ейдж, тобто антивікові програми омолодження. В комбінації з активними ампульованими речовинами можна бавитись і підбирати для кожного клієнта свою програму. Ми продовжимо обов'язково нашу розмову після сюжету поради фітобіологів. На адресу проєкту «Здорово жити» надходить дуже багато запитань щодо профілактики та лікування різних захворювань. Ми вирішили звернутися до фахівців та дізнатись відповіді на них. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 16 мільйонів чоловік з 50 мільйонів помирають через інфекційні та паразитарні захворювання. Пані Олена з Костополя запитує, які перші ознаки появи паразитів в організмі і чи є якісь методи профілактики та лікування на основі трав? Так, конечно. Во-первых, первые признаки заражения паразитами, это может быть как понос, так и запор, вздутие кишечника, газы, ломка в мышцах и очень многие другие признаки. Кожа плохая. Это говорит о том, что желательно бы, конечно, сделать профилактику блесной инвазии. Опасность заражения паразитологией подстерегает человека везде. Если вы покупаете на базаре копченое мясо, рыбу, сало, если вы ходите по траве босиком, если вы купались в водоемах стоячей воды, если вы не обрабатываете зеленые овощи или ягоды кипятком, это уже есть признак заражения. В данной ситуации лето – особая такая зона повышенного заражения, когда идут пикники, лес, речки, путешествия по другим странам. И вот здесь очень важно как раз провести профилактику в такие периоды, как август-сентябрь, до того, как начнется вхождение в осенний период изменения погоды. Дело в том, что вы же не чувствуете заражение паразитами, а у них точно так же есть жизненный цикл. Они там развиваются, женятся, детей плодят. Все по полному жизненному циклу. И, в принципе, если заразились летом, то как раз падение иммунитета, к чему приводит именно паразитология, происходит именно осенью. И вот здесь еще идет климат, меняется, погода меняется, и вот здесь идет как раз
падение иммунитета и вылазят другие заболевания. Второй основной такой период – это будет февраль-март. Мы зимой имеем очень много праздников, очень много разнослолов готовим, покупаем всякие вкусности, которые, в принципе, мы редко используем в обычной жизни. Очень много копченого. Ну и, конечно же, тут идет тоже довольно-таки серьезное заражение. И именно после праздников, после того, как мы все это съели, очень важно пройти вот такой курс профилактический антипаразитарный. Лично я и фирма «Фитобиола» предлагаю для вас такие препараты, мои любимые. Это инфитон и противоглистный экстракт, куда входят такие основные антипаразитарные травы, как пижма, полынь и тысячелистник. Хотя таких трав еще много. Это и грецкие орехи, и тыква, и гвоздика, и чеснок. Все это может использоваться в антипаразитарной профилактике. В нашем фитоцентре «Фитобиола» мы можем предложить вам абсолютно широкий выбор препаратов на любую тему. Кроме всего прочего, мы вам подберем с учетом ваших проблем и с учетом вашего кошелька. Поэтому мы всегда будем рады вас видеть по адресу проспект Мира 7А, кабинет номер 9, или Соломея Крышевницкая, 77. Приходите к нам, мы всегда будем рады, ваша «Фитобиола». Генеральний партнер проекту – «Оптика Плюс». «Оптика Плюс» – ми зробимо ваш світ яскравішим. А ми продовжимо. Я нагадую, що сьогодні у нас в студії косметолог, естетист Тетяна Легка. Отже, Тетяно, ми ознайомилися з даною унікальною процедурою вашого косметологічного центру. Як часто і скільки потрібно процедур зробити, щоб отримати бажаний результат? Це вирішується індивідуально нашими фахівцями. Можна проходити як одну процедуру експрес, якщо потрібно виглядати гарно для важливої події, так і курсові програми, які вирішують певні естетичні проблеми. Частота процедур не частіше однієї-двох разів в тиждень. А як часто можна її проводити проблемній шкірі? Чи взагалі є якісь обмеження для даних типів шкіри? Чи абсолютно вона підходить усім? Процедура підходить для всіх типів шкіри. Виняток складає шкіра в загостренні вугрової хвороби, коли треба полікувати спочатку і тоді вже проводити дану процедурку. Протипоказами даної процедури є відкриті рани на обличчі, опіки, герпесні висипання, період лактації та вагітність, 7 днів після хімічних пілінгів та ін'єкційних методик і 14 днів після лазерного омолодження. Є якісь обмеження вікові? З якого віку можна проводити дану процедуру і чи варто проводити жінкам у, скажімо так, зрілому віці досить? Так, якщо взяти до уваги до 20 років молодь, так? Якщо шкіра здорова, гарно виглядає, сяюча, то я не бачу потреби використовувати будь-які апаратні методи. Вистачає адекватного очищення і тонізації або ж догляду, який проводиться вдома. Якщо ж все-таки проблемна шкіра, так, є висипання, є якісь запальні процеси, то все-таки треба звертатись до фахівців, які допоможуть підібрати і косметику адекватно, і запропонують саме ті методи догляду, які необхідні для того чи іншого типу шкіри. Тобто це вже потрібно враховувати, звичайно. Кожен випадок окремо. Індивідуально, так. А як довго зберігається результат після, скажімо так, проводження даної процедури? Чи тиждень, два, місяць, рік? Угу. Як довго? Так. Відразу після процедури ваша шкіра очищена, зволожена і має виражений блиск, сяючий, здоровий вигляд. Але після першої процедури такий ефект зберігається до 4 днів. Більш пролонгований результат потребує курсу від 5 до 10 процедур з однією підтримуючою в місяць процедурою.
в домашніх умовах, тобто не кожен має змогу навідуватися, да, до вашого медичного центру і скориговувати ті чи інші вже наслідки чи проблеми. Чи можна в домашніх умовах підтримувати результати? Чи це не зашкодить обличчю? Підтримувати результат в домашніх умовах можна за допомогою косметики, яку ми підбираємо на домашній догляд. Для цього нам допомагає німецький апарат Skin Alizer Med 7, який тестує шкіру на 7 основних показників. Це еластичність шкіри, зволоження, кількість зморшок, далі наявність пігментних плям, почервоніння, кількість пор та шкірні ліпіди. За результатами такого тестування ми підбираємо косметику. Працюємо на професійних лініях, багатьох професійних лініях, таких як Академії, Еріксон лабораторія французького виробника, далі Натура Біссе, Інно, Скейндор – це іспанська косметика. Закупили, тобто пройшли навчання, на сьогоднішній день і володіємо навиками роботи з американською косметикою лінії Дане, австрійська косметика Princess. Тобто для кожного клієнта ми можемо підібрати саме його косметику і саме той адекватний догляд, який потребує його шкіра. От. І використовуючи цю косметику в домашньому догляді, ми закріплюємо ефект, так, і тримаємо шкіру в належному стані. Але якщо в домашніх умовах є можливість робити якісь маски з фруктів, так, якісь масочки з поживних речовин, тобто активні звітамінізовані маски, які готуються протягом годинки, використовуються, будь ласка, це не шкодить організму, тільки дає позитивний результат. Але ж все ж таки потрібно підбирати адекватно дані маски до типів обличчя. Є якісь наслідки, з якими до вас зверталися, з неадекватним, можливо, лікуванням чи з неадекватними процедурами, ті, що шкодили шкірі і навпаки робили щось гірше для неї? Якщо невірно підібрана косметика по типу шкіри, особливо проблемна – це жирна шкіра, комбінована. Вона має розширені пори і дуже швидко пори забиваються, що призводить до висипки активної і до проблемних елементів. Тому саме з проблемною шкірою ми маємо купу роботи, тому що люди в домашніх умовах неправильно підбирають засоби, так, неправильно очищують, вмиваються, використовують жирні креми, якщо потрібно, навпаки, по легенькій текстурі креми. І тому маємо те, що маємо. А далі у медичному довіднику ми побачимо переможницю фотоконкурсу «Тренд осені» та, звичайно, її новорічний образ. Спецпроект «Здорово жити» разом з нашими партнерами інтернет-магазином «Сундук.ком» та салоном краси «Батерфляй» проводив фотоконкурс «Тренд осені». Отож, переможницею стала за найкращий свій образ пані Вікторія. Вона отримала найбільше голосів, і тому взамін вона буде мати новий стильний образ до Нового року. А ще одна Вікторія набрала трошечки менше голосів, тому вона отримує сертифікат від інтернет-магазину «Сундук.ком» на придбання одягу в сумі 1000 гривень. Від імені команди «Сундук.ком» вітаємо вас із активною участю у конкурсі «Тренд осені». І в цьому зв'язку хочу вас привітати сертифікатом 1000 гривень на покупки в нашому інтернет-магазині. Завжди чекаємо вас на нашому інтернет-магазині, а також шоу-рум, який знаходиться на вулиці Дона Галицького, 7Б. Дуже дякую таким чудовим організаторам та партнерам за цей чудовий конкурс та людям, які голосували за мене. Бажаю успіху!
Я дуже-дуже сильно вам вдячна, вам просто професіоналам, майстрам за те, що перевтілили мене. Чудовий образ, мені все сподобалося. Я дуже дякую організаторам за такий чудовий конкурс, що дали змогу перевтілитися і просто подарували прекрасне плаття, змінили мій образ. Мені все сподобалося і я дуже дякую всім. Ми, в свою чергу, хочемо подякувати за те, що довірилися нам. Було приємно бути спонсором проєкту. Тепер раді бачити вас у ролі клієнтів. Приходьте до нас ще, будемо завжди раді вас бачити. Дякую. А зараз ще таке для вас передбачення. Можете для себе на сьогодні оприділити свій день. Велике щастя мати хороших друзів. Вітаємо, ви щасливчик. О, бачите, як вам сьогодні пощастило? І ще такий маленький солодкий подарунок до свят. Дякую. Будь ласка, заходьте до нас. Ми вітаємо наших чарівних переможниць і бажаємо їм, щоб вони завжди залишались такими красивими. А вам нагадуємо, що все-таки здорово жити. Біоенерготерапевт Радкевич Анатолій Петрович допоможе відновити здоров'я без ліків. Реабілітація після операції, пологів, інсульту, лікування запалення внутрішніх органів, синдрому хронічної втоми, депресії, відновлення біополя та енергії людини, зняття болю, порчі, вроків. Телефон 096 124 85 49. Фотоконкурс «Народний рецепт» продовжується та буде діяти до кінця 2016 року. Отож, діліться з нами вашими рецептами здоров'я та краси. Надсилайте на сайт рівне1.тв фотоконкурс «Народний рецепт». Переможець буде обраний за найбільшою кількістю унікальних коментаторів та отримає ексклюзивні подарунки від «Рівне-1». Отож, не зволікайте, надсилайте та, звичайно ж, перемагайте. І будьте здорові! Пані Вікторія надіслала рецепт для підвищення імунітету. Для приготування потрібно мед 150 грам, гарбуз 200-300 грам, 1 лайм і 1 лимон, імбир, корінь 1 штука, цукор, краще коричневий, 150 грам. Лимон і лайм ошпарити окропом, щоб зайва гіркота пішла. Гарбуз і імбир очистити і нарізати шматочками для подальшого подрібнення блендером. Лимон і лайм зі шкірками нарізати, додати мед і цукор. Все ретельно перемішати. Суміш зберігати потрібно в холодильнику. Пані Карина поділилася рецептом від болі в горлі. Для приготування напою потрібно закип'ятити півсклянки молока, покласти шматочок білого хліба без кірки, вершкове масло пів чайної ложки, трохи соди і обов'язково трохи імбиру в порошку. Далі візьміть одну чайну ложку меду і подовше потримайте в роті мед, розсмоктуючи повільно і запиваючи густим пряним молоком. Пані Олександра поділилась власним рецептом приготування засобу від прищів. Для приготування потрібно взяти 2 чайні ложки трави кропиви, заварити 2 склянками окропу, витримати протягом 2 годин. Настоянка готова. Приймати близько місяця по пів склянки перед кожним прийомом їжі. Кропива очищає кров, тому справляється з прищами на рівні внутрішнього підшкірного міжклітинного обміну. Пані Ольга надіслала рецепт виготовлення суміші від глистів. Потрібно взяти 1 столову ложку гвоздики та 10 столових ложок насіння льону. Все перемолоти та перемішати. Вживати по 1 чайній ложці 3 на день. Вживати 3 дні та 3 дні перериву робити протягом місяця. Можна запивати водою чи чаєм, незалежно від прийому їжі. Цей засіб добре впливає на кишково-шлунковий тракт. І пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Генеральний партнер проекту «Оптика Плюс». «Оптика Плюс» – ми зробимо ваш світ яскравішим. А ми продовжуємо. Нагадую, що сьогодні у нас у гостях лікар-косметолог пані Тетяна. Пані Тетяно, отже, ваш медичний центр, ви розповіли нам
про ваші унікальні методики. MedLife є косметологічний центр, який спеціалізується на красі обличчя та шкіри, зокрема, до вас звертаються жінки. Як часто можна побачити у вас чоловіків? Чоловіки також відвідують наш медичний центр, можливо, не в такій кількості, як жінки. Якщо взяти 100%, то відсотків 20-25 у нас відвідують чоловіки. Майже всі процедури, які ми пропонуємо своїм клієнтам жіночого роду, так, можна робити чоловікам. Тобто абсолютно організм адекватно реагує на ті чи інші програми по обличчю, тілу, в тому числі ін'єкційні методики. Тобто абсолютно підходять як і для так, жінок, так і для чоловіків. А ваші новітні методики, про які ми щойно говорили, як давно відома технологія? Hydra Fashion саме в вашому медичному центрі. Як давно ви її пропонуєте своїм клієнтам? В місті Рівне дана процедура і технологія з'явилась з 1 грудня. А в світовому ринку, починаючи з 2011 року, апарат Hydra Facial – кращий апарат року в США протягом останніх 5 років. Дана технологія і апарат має велику кількість нагород і отримала високу відзнаку серед професіоналів на конкурсах апаратної косметології та естетичної медицини. Окрім того, висока якість і безпека для здоров'я підтверджені сертифікатами ISO та FDA. Такі досить серйозні нагороди. Отже, все ж таки, де можна знайти ваш медичний центр? Куди потрібно звертатися, поки наші глядачі не побігли у ваш медичний центр за такими унікальними, досить ефективними процедурами? Номер телефону, адреса, будь ласка. Так. Центр MedLife знаходиться місто Рівне, вулиця Студентська, 14, окрема двоповерхова будівля. І можна отримати довідку за телефоном. Міський телефон 62 10 10 та телефон мобільний 098 62 10 10 2. Чекаємо на вас. Процедура Hydra Fashion проводиться в декілька етапів. Розкажіть, будь ласка, як саме і які ці етапи? Так, Hydra Fashion складається з трьох основних базових етапів. Перший етап – це очищення з одномоментним зволоженням. Опрацьовується повністю шия і обличчя в два проходи. Далі другий етап. Використовується мультифункціональна сироватка і йде більш глибоке очищення. Якщо по медичному, це екстракція. І третій етап – це зволоження з омолоджуючими процедурами. Так само є техніка нанесення даних сироваток. І хочу зауважити, що кожна з процедур проводиться з індивідуальною насадкою. Тобто під кожну сироватку адаптовані дані насадки виробником. Дякую. А я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була лікар-косметолог, естетист Легка Тетяна Петрівна. Дякую, що завітали до нас у студію, розповіли нам корисні і властивості, і можливості вашого медичного центру. Залишайтеся на Першому місцевому та будьте здорові! Генеральний партнер проекту «Оптика Плюс». «Оптика Плюс» – ми зробимо ваш світ яскравішим.